Вигідний контракт за поглиблення дна в морському порту Южний на Одещині візьмуться китайці. Це має збільшити можливості держави в доправленні вантажів. Контракт підписала адміністрація морських портів України. Церемонія відбулася за участі голови уряду та посла КНР в Україні. За результатами двох тендерів саме китайський підрядник запропонував найвигіднішу ціну – трохи більш ніж мільярд гривень. Виконати всі роботи зобов'язалися до березня наступного року. В уряді кажуть, завдяки прозорим тендерам вдалося заощадити близько півмільярда гривень. Їх витратять на поглиблення дна, яке потрібне і в Азовському морі, або капітально відремонтують декілька причалів. Китайський бізнес пересвідчився, що умови нового українського законодавства дають можливість абсолютно відкрито, публічно, чесно брати участь у державних тендерах і абсолютно чесно і конкурентно отримувати перемогу. Дно поглиблювання роботи, які будуть проводитися внаслідок цього тендеру вашою компанією, мають дуже важливе значення, є масштабним проєктом для України, які збільшують можливості нашого порту Южний. Як пан прем'єр справедливо зазначив, ще більше нам додає впевненості у перемозі, в успіху цього проекту те, що він проводився на абсолютно прозорих, справедливих підставах через систему ProZorro.